Слава Україні! Мене звати Немічев Костянтин, це Сергій Величко, позивний Чілі. Ми бойові командири ТРО «Азов» спецпідрозділу «Кракен». Хочу вам заявити, що з нами все гаразд. Ми знаходимося в Харкові і готові відстоювати наші землі. Хочу звернутися до російської пропаганди, пропагандистів. Ви заявляєте, що ми в полоні, але це не так. Ви підтверджуєте той факт, що ви російська помийка. Пропагандистська помийка, фашистська помийка. Також хочу спростувати фейкове відео, яке шириться Росією, там, де жорстке поводження з полоненими. Ми завжди поводимося з полоненими гуманно, по всім правилам та законам, та передамо їх в правоохоронні органи. А також закликаю всіх росіян, які не по своїй волі знаходяться в Україні. Здавайтесь в полон, ми будемо вас передавати правоохоронним органам. Мы следуем кодексу воина, о котором вы, русские, явно не слышали, смотря на то, как вы обстреливаете Харьков с мирными горожанами. Харьков – это Украина, и вам здесь не рады.